точаться суперечки і у 105-му окрузі. Це прифронтове місто Щастя на Луганщині. Сьогодні там теж було неспокійно. Усі подробиці в матеріалі. Хуже виборів ще не було, як ці. Хуже, ніж ці вибори. Чувствуєш себе морально ущемленим. Під стінами окружного адміністративного суду десятки прихильників Сергія Медведчука. Член окружкома міста Щастя Віталій Плескач обурений. Каже, під час голосування були десятки порушень, а суд проігнорував і акти, і скарги членів окружкому. Було оброблено 4 з 6 дільниць, а на сайті ЦВК вже дані результатів у 100%. Все дуже просто. Значить, засідання ОВК і обробка первинних протоколів проходить, а на сайті вже є результат. Відповідно, голова своїм одноосібним рішенням передав інформацію, яка не відповідала дійсності. Я сюди запрошений як свідок, як член ОВК. Ну, на мою думку, однозначно результати виборів по 105-му округу не відповідають дійсності. Відповідно, вони мають бути скасовані. Адвокат Сергія Медведчука скаржиться, навіть на подання клопотань не дають достатньо часу. Одразу виносять рішення проти кандидата. Хоча зафіксованих порушень десятки, якщо не сотні. В ході голосування, наприклад, один виборець міг проголосувати декілька разів. Також військовослужбовці голосували не за місцем перебування, хоча по закону, саме стаття 85 Закону України про вибори народних депутатів, забороняла їм голосувати саме по даному багатомандатному округу. Їм видавали по 2 бюлетені, хоча це законом було заборонено. Також були ще такі порушення, що, наприклад, видавалися більше бюлетенів, ніж самих виборців було на дільницях. Тобто голосувала одна особа по декілька разів. Ми вимагаємо справедливості, законно-обґрунтованого рішення і, звичайно, проведення повторних перевиборів. Юридична тяганина триває вже півтора тижня. Спостерігачі кажуть, порушення на виборах просто кричущі. Один факт. Із 4500 чоловік, які прийняли участь в голосуванні, 4500, це так значиться по протоколу. А коли підбили, хто голосував, то їх на 918 чоловік менше. Йде річ о 20% або бюлетні, які не голосували. Говорить о том, что люди их взяли и порвали, не приходится. Просто эти бюллетени были где-то изъяты, что здесь имело место фальсификация и извращение волевыявления граждан. Поки що суд пішов у дорадчу кімнату для винесення рішення щодо результатів виборів. Місцеві жителі тим часом залишаються під будівлею окружного суду в Сєвєродонецьку. Константин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці телеканал «Інтер» з Луганської області.